Траса Київ-Чоп – поворот біля села Федорівка Гощанського району. Ці люди перекривають проїзд через земельну реформу. Зі слів співорганізатора акції Віктора Щербачука, їм не подобається запропонований владою варіант. Присутні відстоюють модель розвитку малих та середніх господарств, яким бракує коштів на великі обсяги землі. Нормальний був діалог, нормальна альтернатива. Фактично вже домовилися, що добре, ми відкриваємо ринок землі, але має бути поетапний ринок. Це фізичні особи. Спочатку відкривається ринок землі, мають право купувати фізичні особи 500 гектарів землі. А вчора на аграрному комітеті все-таки знову все перекручують, все роблять для того, щоб олігархічна система знову була просто вище просто громадян України. І відкриваються лазейки так само для іноземців. Учора аграрний комітет Верховної Ради засідав до першої ночі. На засіданні билися депутати Андрій Мотовилець від «Слуги народу» та Ілля Кива від опозиційної платформи «За життя». Юлія Тимошенко розкидала документи на столі голови комітету. Нардеп Олексій Гончаренко запропонував відкласти початок дії закону з жовтня 2021 року до квітня 2024. Щоб люди підготувалися, маючи терміни, фермери розуміли, щоб вони змогли купити землю, щоб в результаті, тобто ідея моїх правок в тому, щоб по результатам розгляду цього закону і по результатам земельної реформи в Україні з'явився потужний клас, середній клас українських фермерів. Представники Асоціації фермерів долучилися до перекриття біля Федорівки. Підприємство гощанського фермера Юрія Потапчука займається виготовленням сирів. Ми, як дрібні фермери, ми починали працювати з нуля, ніхто нам ніяких інвестицій за кордону не давав. Ми з кожним роком нарощуємо свою продуктивність, але хочемо, стараємося. Простий фермер, який вкладає свої гроші, бере кредити, купляє техніку, будує тваринське приміщення, не в змозі конкурувати з олігархами, які мають іноземні інвестиції і дешеві кредити за кордону. Обмеження руху триває з 11:30 до 1 години дня. Незручності то понятно, я теж в Київ спішу і так само ще. Ну, треба ж їхати, мабуть, всі, не поставали всі. Могли б хоч там маршрутку пропустили би, там, не знаю. Правильно робимо, тому що це правильно. Увагу треба до себе прийти. Тут живемо в сусідньому селі на Наліву і вдома. А люди працюють, так і правильно. Ми повинні, щоб нас бачили, щоб знали, що ми хочемо. За безпекою слідкують представники Гощанського відділення поліції, управлінь превентивної діяльності та патрульної поліції. У акції бере участь сотні людей, кажуть патрульні та організатори. Подібні перекриття були заплановані ще в 6 областях. Здійснюють безперервний перехід, скажімо так, по пішохідному переходу у мене за спиною, таким чином частково зупиняючи рух, однак в межах правил дорожнього руху. Крім того, з учасниками акції ми досягнемо домовленість про те, що 15 хвилин вони переходять по пішохідному переходу, а 5 хвилин пропускають рух. У першому читанні проєкт закону про ринок землі депутати підтримали 13 листопада. Він передбачає, що наділи зможуть купувати українці, компанії, громади та держава. Іноземці, які успадкують землю, за рік зобов'язані її продати. Найпевніше, закон ухвалять наступного року, сказав депутат Олександр Качура, бо до проєкту подали 4,5 тисячі поправок. Замість того, щоб якісь конструктивні пропозиції надавати, ми чуємо політичні гасла, погрози зі сторони, наприклад, представників інших партій, просто неконструктивний якийсь крик. Нецензурну лексику, да, сьогодні вже вперше, мабуть, за сьогоднішній день почули на комітеті. Тому я думаю, що цей процес затягнеться. На Рівненщині представники Всеукраїнської аграрної ради розпочали протестувати у вересні. Тоді люди теж вийшли на трасу Київ-Чоп між селами Головниця та Богданівка Корецького району. А в листопаді представники Всеукраїнської аграрної ради спільно з Асоціацією фермерів на годину перекрили трасу Київ-Чоп поблизу села П'ятигори. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.